Готуючись до чергового сесійного засідання, на бюджетній комісії Смілянської міської ради розглянули ряд питань, що потребують фінансування. Зокрема, пропонують депутатам прийняти програму підтримки обласних закладів охорони здоров'я. Черкаська обласна військова адміністрація звернулася з проханням підтримати обласні заклади охорони здоров'я. А саме для забезпечення надання якісних медичних послуг жителям області, зокрема для будівництва диспетчерського обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Черкаської обласної ради, реконструкція частини приміщень радіологічного корпусу обласного центру променевої терапії та радіаційної онкології Черкаського обласного онкологічного диспансеру Черкаської обласної ради з прибудовою комплексної променевої терапії з лінійним прискорювачами. Придбання медичного обладнання для Черкаської обласної дитячої лікарні Черкаської обласної ради та облаштування спеціального закладу з надання психіатричної допомоги на базі Черкаської обласної психіатричної лікарні Черкаської обласної ради. Прийняття цієї програми дасть змогу підтримати обласні заклади. Також наше місто продовжує підтримувати підшефний катер «Сміла». Вчергова команда судна потребує фінансової допомоги. 23-24 рік пропонується збільшити фінансування. Попередні програми було 30 тисяч гривень на рік, нині по 50. І загалом обсяг фінансування за 3 роки буде 130 тисяч гривень. В минулому році ми їм перерахували 30 тисяч гривень. За ці кошти вони змогли придбати для себе обладнання для своєї їдальні. Те, що по обладнанню у них частина є, спочатку, коли не було у них навіть бронежилетів, ми надали, і держава пізніше теж змогла замінити. Також погодили винесення на сесію ряду програм, що стосуються зубопротезування пільгових категорій, поховання померлих одиноких громадян, співфінансування грантового проєкту щодо обслуговування компактного місця проживання переселенців та з охорони та збереження культурної спадщини нашої громади. На сесійному засіданні буде затверджена і програма надання одноразової матеріальної допомоги членам сімей загиблих захисників України на встановлення надмогильних пам'ятників. Дана програма передбачає виділення 50 тисяч гривень на встановлення надмогильних пам'ятників членам сім'ї загиблих. Окремо кожному, хто буде звертатися. Ну, там вже прописано в програмі смілянам та ті, хто похований на кладовищах міста. На комісії також озвучили, які зміни планують внести до бюджету Смілянської міської громади. Якщо коротко озвучити головне, то трансферти з обласного бюджету в сумі 250 тисяч гривень на виплату одноразової грошової допомоги в розмірі 50 тисяч гривень членам сімей осіб, смерть яких пов'язана з проведенням АТО ООС. Збільшення дохідної частини загального фонду бюджету в сумі 17 763 тисячі 90 гривень та розподілення на головних розпорядників коштів, а саме управлінню праці та соціального захисту в сумі 3 мільйона 47 тисяч 500 гривень, в тому числі на встановлення пам'ятників загиблим захисникам України в сумі 3 мільйона гривень. Виконавчому комітету в сумі 6 мільйонів 530 тисяч 500 гривень, в тому числі на підтримку обласних закладів охорони здоров'я в сумі 4 мільйони 535 тисяч 500 гривень. На програму територіальної оборони – 1 мільйон 800 тисяч гривень. Управління ЖКГ в сумі 6 мільйонів 551 тисяча гривень, в тому числі на ремонт доріг – 6 мільйонів 542 тисячі гривень. Управління освіти в сумі 1 мільйон 350 тисяч 500 гривень на утримання закладів шкільної та дошкільної освіти. Відділу культури в сумі 263 тисячі 90 гривень для утримання закладів культури. Розподілено залишок коштів цільових фондів рад в сумі 1 мільйона 721 тисячі 694 гривень на утримання об'єктів благоустрою міста.